Недотримання режиму праці водіїв, незаконне переобладнання вантажівок для привезення пасажирів та ліс білбордів на автошляхах. Таким є неповний перелік слабких сторін організації автомобільного руху в Україні. На початку 2000-х країна ратифікувала 7 міжнародних конвенцій з безпеки дорожнього руху. На тепер вони реалізовані лише частково. Прискорити цей процес має угода про асоціацію з ЄС. Інструментами є залучення міжнародних фінансових організацій та фахівців, які передаватимуть досвід українським спеціалістам. Небезпечна і важка робота – це не про міліціонерів, а про українських водіїв. Подекуди драйвери працюють понаднормово. У 8 годин не вкладаються. 11.10. Це ви кажете за поїздки кількість чи годин? Ні, годин. Годин за смін. А ще автотранспортні засоби переобладнані з порушеннями. Технічні негаразди неозброєним оком помітити складно. Відтак залишається бути обачними і пильними усім учасникам руху. Безпека дорожнього руху – це відповідальність і самих пішоходів, як і пасажирів. Правила на перший погляд елементарні, а все необхідно просто під рукою. Приміром, варто не забувати використовувати пасок безпеки. Однак чимало водіїв цим нехтують. Відтак торік кількість смертей на дорозі зросла на 50%. При цьому кожен десятий пасажир травмується. 2014 року ДТП в Україні збільшилося на 22%, підрахували в Міністерстві внутрішніх справ. Сумну статистику в уряді коментують лаконічно. Це неприпустимо. Як гриби після дощу, обабіч траси височують рекламні дошки. Натомість у Європі їх не знайти. Сильно відволікає. От дороги відволікає. Їдеш, смотриш вперед, а очі поворачуються в сторону білборда самі. На дорожній мапі України нині 150 небезпечних ділянок. Їх водії називають чорними точками. За рік на кожному відрізку у 100 кілометрів трапляється до 40 ДТП. Їх фіксують і на шляхах міжнародного значення. Таких в Україні 16%. Відтак, в «Укравтодорі» ратують про заборону встановлювати сітілайти обабіч траси. Але перший крок – і одразу палиці в колеса. Ми почали розробку цього проєкту закону і зіткнулися одразу ж з дуже сильним сопротивлением рекламодателей. Тобто цей закон буде дуже тяжело реалізувати. Директор департаменту безпеки профільного міністерства каже, змінам таки бути. І нагадує, що на початку 2000-х років Україна ратифікувала міжнародні конвенції та угоди про безпеку дорожнього руху. На загал їх 7. Вони регулюють вимоги до дорожніх знаків, правила перевезення небезпечних вантажів, а також процедуру підготовки водіїв. За 10 років в Україні так і не перейшли до практичної імплементації цих положень. Да, в законодавстві у нас є, але немає в нас того, чого є в Європі. І зараз ми цю систему змінюємо, причому на всіх напрямках. Ми реформуємо сьогодні систему підготовки професійної компетенції водіїв. Повністю хочемо змінити систему державно-технічного контролю, те, чого сьогодні в нас відсутнє. Підвищити рівень безпеки на українських дорогах допоможе угода асоціації з ЄС. Пожвавлений товарообіг має зацікавити і виробників у надійному транспортному коридорі. Зокрема, у ЄС бізнесмени також відіграють неабияку роль у створенні комфортних умов для водіїв, ділиться досвідом Сорен Крістіансен. Зокрема, там будують майданчики для відпочинку водіїв, встановлюють навігаційне обладнання на автошляхах. Ми це вже робимо в Європі, і тут йдеться не лише про перевезення небезпечних вантажів, але й про цінні вантажі, скажімо, комп'ютерна техніка тощо. І тому в Європі виробники товарів готові доплатити компаніям, які здійснюють перевезення, щоб вони обов'язково вимагали від своїх водіїв паркуватися на безпечних майданчиках і відпочивати. І ми справді виконуємо цю норму. З-поміж пострадянських країн Україна одна з перших погодилася прийняти міжнародні стандарти безпеки на автошляхах. Тепер власними здобутками, як от проведення процедури техогляду, ділитиметься 10 країнами Східного партнерства. Торік стартував черговий проєкт «Трасека» «Безпека дорожнього руху 2». Ми вже бачимо зміни. По-перше, в Верховній Раді створений підкомітет з безпеки дорожнього руху. Цього досі ніколи не було на рівні законодавчого органу влади. Також у межах коаліційної угоди до порядку денного були включені питання безпеки дорожнього руху. І ми дуже раді, що профільне міністерство наразі переймається саме напрацюванням цих змін до законодавчих нормативних актів. І в цьому ми їм допомагатимемо.
Утім, миттєвих змін очікувати не варто. Результати будуть помітні щонайменше за 3 роки. За цей час фахівці ЄС планують підготовити і кваліфіковані кадри. Серед них водії, інженери та менеджери автомобільної галузі. Також планується профінансувати навчання. На це є згода Європейського інвестиційного банку.